Обрали місце на рівнині у полі на околиці села Середнє. Налаштували дрон і шукатимуть паліїв з висоти пташиного польоту. Вкладаємо дрон, будемо запускати, проводити аеромоніторинг для виявлення випадків спалювання сухої рослинності. Радіус нашої роботи сьогоднішньої обстежимо близько 5 населених пунктів Середнянської територіальної громади. Радіус дії – це в межах 10 кілометрів. 5 кілометрів в одну сторону, 5 кілометрів в другу сторону. Рятувальники проводять аеророзвідку за допомогою професійного безпілотника. Технічні параметри моделі «Матріс» дозволяють відстежувати територію радіусом до 15 кілометрів. Можна ним працювати як у денний, так і в нічний час. Можна визначати координати знаходження людини на відстані від дрона до 1 кілометра в межах 50 сантиметрів. Тобто передаємо чіткі координати для рятувальних груп, які будуть мати загальну інформацію, де людина знаходиться, в якому напрямку їм рухатися і відповідно який квадрат пошуку. Відеоряд передається також у центр оперативного реагування. Два пульти управління, один керує польотом, інший – камерою. Особистого досвіду можу сказати, що може літати в односторонньому напрямку до 8 кілометрів, а з поверненням назад – 4. Максимальний час польоту – 35 хвилин. Це, ми вирахували під час його використання. Може працювати при температурах мінус 15 та плюс 45. Також може працювати при мінімальному снігу або дощу. Але після використання його потрібно відразу просушити. Для зарядки використовується зарядна станція, батарея заряджається попарно. Час заряджання від 5% до 100% займає приблизно годину. Корисний тим, що можна виявляти осередки загорання на відстані. На ньому є встановлена тепловізійна камера, з допомогою якої можна визначити осередок загорання, навіть якщо його не видно. Результат моніторингу не забарився. На даний час спостерігається якесь горіння в районі об'їзної дороги по повороту на село Андріївка. Зараз будемо ближче, подивимося, що це є. Можливо, це десь з підприємства якогось, можливо, з димохода. Таких загорянь камера дрона зафіксувала кілька. Маємо точні координати, прямуємо до найближчої до нас локації. Це село Лінці. Тут біля лісу чоловік палить сухостій та обрізані гілки. Каже, постійно так робить. Ви знаєте, що не можна спалювати в межах лісу сухого? Я знаю, що палити, бо я ж кістою. Так що ви кістою? Ви думаєте, зараз вітер потягне, не потягне в ліс? Думаю, що ні. Я думаю, що так. На вас буде складено протокол за статтею 77. Тобто спалення сухої рослинності в межах лісу. Мені треба для цього ваші паспортні дані. Або то не в межах лісу. То... А, це не ліс? Рядом. Це не ліс? Це межі ліс. А чистити ж треба було то, що... Ви можете, хочете чистити, чистіть. Зберіть, винесіть на поле, запаліть на полі, і це буде трохи друга. Ви ж в лісі палите. Зараз вітер потягне, кине угольок в листі, і ви там ніч не зробите. Палію доведеться сплатити немаленький штраф. На цього мужчину чекає відповідальність за статтею 77 Адміністративного кодексу України, а саме спалювання сухої рослинності в межах лісу. На нього буде складено адмінпротокол, буде винесено постанову про накладення адміністягнення у розмірі 2560 гривень. До рейдів залучаються також поліцейські громади. Підпали осьозелених насаджень, вони відбуваються здебільшого у весняний період часу. Це є березень місяць і відповідно до літа, це є до червня, до липня місяця. Здебільшого порушниками є люди похилого віку, тому що вони не розуміють, що за знищення зелених посаджень і відповідно підпал сухої трави передбачена відповідальність від 3000 до 6000 гривень в залежності від пошкодження. Проводять і роз'яснювальну роботу у громаді, каже поліцейський, та все рівно палять, а під час весняно-польових робіт якраз активізуються. На території Ужгородського району виникло 32 пожежі в екосистемах. З них 4 саме на території даної територіальної громади. Дані пожежі можуть бути як лісові, і так же само це суха рослинність, яка на відкритій території. Також може бути, що люди порують городи і спалюють на території приватних дворогосподарств. По приватних дворогосподарствах займаються працівники поліції, а саме вони складають протокол на розгляд адмінкомісії міської ради.
міської селищної ради. А в інших випадках? В інших випадках складаю ДСНС, і ми виносимо постанови про накладення містянення. Загалом у підрозділах ДСНС краю для аеророзвідки залучено 13 дронів. Фактично зараз розпочався літній пожежно-небезпечний сезон з підвищенням температури, зросла кількість екопожеж. Тобто пожежі на відкритій місцевості, на присадибних ділянках і таке інше. З метою їх попередження, а також виявлення фактів підпалів сухої трави та рослинності, рятувальники спільно з поліцією організовують рейди для моніторингу ситуації і виявлення порушників. На відкритих територіях палити заборонено, резюмує Федір Філіп. Закарпатцям варто бути свідомими, аби не спричинити масштабної пожежі та екокатастрофи, як альтернатива – компостування або подрібнення і вилучення організаціям, які цим займаються.